Село Воля Кубова на окраїні Дрогобицьких земель тривалий час було відрізане цвітодорожніми напрямками з ямами та болотом. Під'їзні шляхи до родинного села провідника ОУН Андрія Мельника десятки років не ремонтувалися. Земля, де народився Андрій Мельник, де прожив частину свого життя, і село, власне, не бачило дороги. Багато наших різних політичних організацій, всі знають Андрія Мельника, проте жоден не спромігся на такий крок, на будівництво дороги. Чому цього року ми це зробили? Дійсно, бо ми знаємо, хто такий Андрій Мельник, Максим Козицький знає президент України. І, власне, цього року завдяки програмі «Велике будівництво» президента України за дорученням голови обласної державної адміністрації було зроблено дорогу до місця, історичного місця, де народився і виріс Андрій Мельник. Цьогоріч влада взялась будувати шлях до Волі Кубової через Добрівляни протяжністю більше 6 кілометрів. Перший етап робіт провели у надзвичайно короткий строк. Цей відрізок дороги, по якому ми сьогодні приїхали, коштує близько 10 мільйонів гривень. І його ми зробили буквально за тиждень часу. Зараз технології дозволяють робити швидко, ми це швидко, якісно робимо. Частину коштів було виділено з обласного бюджету і частину коштів з Державного дорожнього фонду. Проте цю дорогу ще плануємо далі будувати, бо ми не до кінця її доробили і плануємо далі виділяти кошти і збудувати її вже повністю. Є дорога, то і життя одразу завирувало. Вже сьогодні тут, у селі політичного діяча часів УНУПА, святкують фестиваль «Шабалина». І це лише початок відродження культурного життя краю. Дорога – це артерія. Це, як не буде дороги, то нема життя. І як буде та дорога, то село відродиться. Тут до війни проживало біля 3000 людей. В тому пункті село має протяжністю 8 кілометрів. Добра дорога до села Андрія Мельника – це насамперед хороші перспективи для розвитку громади. Буквально пару місяців тому, коли ми розпочали говорити про важливість цієї дороги і необхідність, це, звичайно, навіть мені оптимісто здавалося не цілком реально. Але варто відзначити позицію голови Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького, який дійсно з його командою наполіг на цьому. І, відверто кажучи, дорогу було зроблено в дуже стислі терміни. І це дуже важливо, оскільки ця дорога веде до села, яке є батьківщиною нашого відомого Андрія Мельника. Крім цього, хочу сказати, що мої прабатько, прадідо, прабаба, також дідо, баба родом з цього села, тому мені це особливо приємно. І відверто, це є великий старт для розвитку цієї громади, оскільки нема дороги, нема локації, відповідно, комунікації, і ніхто сюди не хоче їхати. Але тепер усі охочі, і мешканці, і туристи зможуть доїхати новою дорогою до музею Андрія Мельника. Це перший в Україні музей-провідника, який відкрили у межах фестивалю у Волі Кубовій. Його ініціатором та меценатом став підприємець Лев Грицак. Експонати зібрали від місцевих мешканців, з музею Дрогобича, київляни багато нам, і не тільки київляни, а й інші мешканці, які цікавляться рухом, українським національним рухом, наповнювали цей музей. І щоб побачити усі експонати та й просто дістатись до села, створюються усі належні умови, яких чекали десятиріччями. За багато років незалежності України тільки зараз сьогоднішня обласна рада і обласна адміністрація пішли на те, щоб зробити туди дорогу. І я це дуже високо оцінюю, як маємо хорошу патріотичну владу. А ця дорога покликана зберегти це село для нащадків, тому що без дороги люди просто молодь виїжджала з цього села. І неможливо не тільки до музею було доїхати, а до цього села. Музей, дорога та унікальна історія – це непоганий старт для відновлення життя краю. У цьому переконаний заступник голови області, який відповідає за розвиток туризму. В кінці кінців сьогодні якраз власне в адміністрації напрацьовуємо окремий пул, це якраз прокладання доріг до туристичних об'єктів, да, там, де якраз от часто густо не вистачає 1-2 кілометрів, для того, щоб воно зовсім по-іншому зажило.
Ось. І якраз оце ми намагаємося зараз силами управління туризму і курортів, силами територіальних громад, туристичних операторів сформувати перелік цих об'єктів, яким, власне, якраз і не вистачає таких маленьких шматків дороги, які, через які ці об'єкти потрапляють. Відсутність шляхів є незручністю не лише для місцевих, а й перепоною для туристів. Відтак стримує розвиток території.